не колега. Ти не колега. Ми повністю удостріть передівці. Повністю. Я тобі ще раз. Нас дуже багато питань. Вийди, зніми удостріть. Зніми удостріть. Удостріть під совдня. Не ганьби удостріть. Це удостріть Збройних сил України. Я думаю, Україна, який забороняє нас це удостріть. Вийди, вийди, зніми удостріть. В трусах зайде. Отак, зайдеш в трусах, будеш сидіти в трусах. Вийди, зніми. Ви він не може тут передягнутися. Будь ласка, забезпечте те, що тут не було. Білорусь вертається, з таким повертається на Україні. Гей, щоб більше не одягав. Більше не одягав. Ми вимагаємо від вас. Я перепрошую. Пане Руслан, ми перепрошуємо.